Тернополі є близько 600 дітей з особливими потребами. Щороку Центр творчості дітей та юнацтва Тернопільської міськради у Вербну неділю організовує для них виставу та концерт. Ми завжди намагаємося підтримати ту думку, що всі діти однакові, і всі діти мають рівні права на відпочинок, на щастя, на увагу. Якщо ці діти трошки обділені долею, можливо, мають якусь хворобу, то треба все-таки підтримати їх, їхню життєву позицію і показати, що всі про них, хтось про них турбується, що вони не байдужі нам, і що вони подивляться спектакль, вони можуть прийти потім займатися у гуртках, в творчих об'єднаннях Центру творчості. У Центрі творчості дітей та юнацтва Тернопільської міськради є спеціальні гуртки для дітей з особливими потребами. І гуртки, де запроваджують елементи інклюзивної освіти. Разом навчаються особливі та здорові діти. А виступати для дітей з особливими потребами, кажуть учасники концерту, відповідально та приємно. Кожного року Центр творчості дітей та юнацтва готує цей захід для діток-інвалідів, і їм дуже цікаво, тому що кожного року змінюється програма, і кожного року стає все цікавіше і цікавіше. Різні герої, різні звірі, які дарять дітям посмішки, і дітки дуже з захватом дивляться на всю цю виставу. Я виконую роль білочки. Мені цікаво. Я вперше тут так виступаю. Для дітей з особливими потребами дуже приємно виступати, бо я хочу, щоб вони були такі самі, як усі. Кожного року, коли вони організовують ці свята, ми беремо участь. Малі подобається, вона хоче, мене привела сюди. Мені цікаво дивитися, дуже гарно танцюють діти. Після концерту усі запрошені діти з особливими потребами отримали подарунки. І я вам дякую.